Харків'янина Амірана Башидзе можна вважати рекордсменом. Він – наймолодший в Україні заслужений артист естрадного мистецтва. Відзнаку юнаку вручили прямо на телеефірі шоу «Взірець таланту». Юний шоумен – автор і ведучий проєкту, в якому діти демонструють свої хореографічні таланти. Рішення секретаріату Спілки діячів естрадного мистецтва України о присвоєнні Амірана Башидзе звання «Заслужений артист естрадного мистецтва України». Я прошу, Григорій Николаевич, із ваших рук, я думаю, це буде дуже приємно. На свій вік я пишаюся тим, що в мене є вже декілька нагород, і тим паче нагорода ця, заслужений артист естрадного мистецтва України, для мене це величезна нагорода в житті. Я дякую Богу, дякую тим людям, що мене побачили, в мене повірили. Дякую своїм телеглядачам, які мене люблять, я так само вас люблю, і завжди ми робимо все для вас, щоб вам все сподобалося. Починалася кар'єра хлопця ще у школі. Скільки він себе пам'ятає, завжди був ведучим концертів, фестивалів, мріяв про роботу на телебаченні та велику сцену. Цілювати свою мрію почав з навчання і практики у творчому об'єднанні «Колясь ТІВІ». Я не можу сказати, що я працював, тому що я від цієї роботи отримував величезне задоволення. Для мене це були перші кроки на телебаченні. Звісно, до цього я проводив концерти, різноманітні концертні заходи по Харкову, але вони були незначними і невеликими. І, звісно, телебачення то є телебачення, це дві різні речі. Коли я почав працювати на Колісь ТІВІ, я зробив свою авторську програму House Music, музичну програму, де ми працювали з зірками шоу-бізнесу. І для мене це було щось надреальне, бо я розумів, що я Амірана Башидзе, така маленька істота, звичайно, стою з зірками світової української величини, з метрами вокалу або хореографії, неважливо. І для мене це було таке щось високе, таке щось велике в моєму житті, дуже знакове. А на Колісь ТІВІ генеральний директор творчого об'єднання Олександр Колісниченко, директор творчого об'єднання Тетяна Цвіла. Це люди просто позитив. Вони мені завжди казали, підштовхували, давай роби те. Вони мені були такими батьками телебачення. Аміран зізнається, до нього так рано не прийшла б слава та визнання, якби не його мама. Вона допомагала сину повірити у себе і допомагає у всіх починаннях. З мамою радився, звісно, спілкувалися, але ніколи вона мені не ставила якихось таких жорстких бар'єрів, що типу, ти туди, тільки туди. Вона мені радила, підказувала, і куди б я не хотів піти працювати, вона завжди мене підтримувала у всьому. Можливо, з її такої, да, от легкої руки, з її побажань перед шоу, завжди, коли я виходжу з дому і ми їдемо на «Взірець таланту» або на інший концерт, вона завжди: «А, синочок, все буде хорошо, ти моя найкраща». У шоу «Взірець таланту», організація якого повністю лежить на Амміранових плечах, зіркове журі. Головує у ньому знаменитий Григорій Чапкіс. Знайомство з ним Амміран вважає знаковою подією в своєму житті. Він мені пояснив, що шоу-бізнес – це не така легка і проста річ, і тут дуже потрібно бути обережним і треба бути витривалим, адже ніколи себе не хватить. Я дуже-дуже багато чого виніс з цієї розмови, і я навіть до сих пір ще думаю і переварюю все, що мені сказав Григорій Миколаївич. Ця людина, я можу сказати, він мені як батько на «Взірець таланту», тому що він мені усьому допомагає, всьому підказує. Несколько слов. Прямо вот так в глаза я хочу сказать Амирану. Человек, который нас сегодня соединил на этом шоу. Сейчас очень модно говорить. Два в одном, три в одном. Знаете,
очень много таких продуктов появилось. А Амиран Абашидзе – это 5-10 в одном. Во-первых, у него есть один недостаток. Он очень молод, но этот скоро очень пройдет. Во-вторых, у него такая энергетика. Это ходящая энциклопедия, это генератор идей. Он может за один день придумать столько, что другому творческому коллективу не освоить за год. И перед самым началом поменять кое-что. Во всяком случае, спасибо тебе, Амиран, за то, что ты такой молодой, показываешь пример нашей молодежи, да не только молодежи, как надо сегодня организовывать мероприятия. То, что ты делаешь, это превзойдет, наверное, очень многое. Правда, ребята, вы помните, кто вас пригласил? И организовать в наше нелегкое время такое шоу, ну извините, нужно иметь большой талант. І все ж, якби Амірана Абашидзе не любив шоу-бізнес, головним захопленням свого життя вважає залізницю. Саме на малій південній залізниці він почав заробляти свої перші гроші, саме залізниця надихає його на нові досягнення. Я дуже люблю залізницю і дуже хочу бути з нею пов'язаний, хоча б трошечки пов'язаний бути з залізницею, тому що залізниця мене надихає. Я люблю залізницю, вагони, локомотиви, вокзали – це романтика, це дуже красиво. І перед шоу «Зірець таланту» я ходив по колії, я ходив по вокзалу, я дивився поїзди, і ось воно мене надихало перед самим знімальним процесом. Залізниця мене просто надихає, це моє життя і це моє найбільш, найвеличезніше хобі. Власник золотого мікрофону, як кращий ведучий міжнародного фестивалю «Співочий Майдан», заслужений артист естрадного мистецтва України, автор і ведучий шоу «Зірець таланту». Юний вік для досягнень – не завада. Це доводить Амиран Абашидзе. Його графік розписаний вже на півроку уперед, хлопець має амбітні цілі і радить усім не здаватися на шляху до своєї мрії.